Вітаю, друзі. Тут літаю, я нікого не трогаю, нікого не чіпаю. Займаюся собі екзобіологією. Така жирна планетка з чотирма, коротше, сигналами біології. А тут ви тільки уявіть, сигнал тривоги надибав, і, коротше, ну мені якось неспокійно. Могу я нормально займатися, коротше, екзобіологією, коли, ну, тривожно мені. Я навіть не пам'ятаю, що воно дає, та сигнал тривоги, треба піти, коротше, подивитися. От вирішив записати це. Так. Так от, взяв скарабея, вдруг там щось можна буде не поцупити, ну просто якийсь хабар може буде там. А у Скорпіона малий. Малий карго. Зараз подивимось. Не думаю, що там буде сильний супротив, просто я не пам'ятаю тривожних таких сигналів. Якось я і розчуюся. От чисто ви думаєте із-за почуття наживи? Ні. От іменно почуття того. Співчуття. Угу. Ну от, я і приїхав, коротше, і що ж тут ми бачимо? Що ми бачимо? Так, ого, тут їх побилося. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бідолах. Ну, це я, звісно, заберу. Де я воно щось, короче. Ага, ось. Так, ну що, треба буде спасати, блін, рятувати. А на чому вони хоч літали? Не зрозуміло на чому, щось тут взагалі нічого не залишилось толком. Одним глазком. Що це? Ну, це, короче, якийсь корабель був. Що ж ви так оце необережно? Добре, спасу я вас. Не хвилюйтесь. Пише мені законний груз, та іще пак. Я вас рятую. Так, залишилось два бідолаги, так? Угу. Ну добре, почекайте. Не знаю, скільки ви тут валяєтесь, чекаєте, а? Впевнений, що почекаєте ще трошечки. Так, відвіз їх. Поїхав за цим. Я закрив. Так. Один. Не те, щоб я такий прям добряк, чи я люблю такі місії, рятувати когось. Просто цікаво, скільки воно буде коштувати. Звісно, а ви думали. Все в мене тут. В корисних цілях. І це не дуже далеко, ну це в пузирі, як то кажуть. Обітаємо космос. Цікаво, а ціна зміниться, якщо це буде не заселений космос, теж далеко-далеко. Хтось знаходив поза межами пузиря якісь капсули з загубленими такими от тілами живими. Напишіть, будь ласка, в коментах, хто взагалі любить таким займатися. Шість капсул, цікаво, скільки буде воно мені коштувати, нагорода. Подивимось. Ну, їх з біологією, а як зоологія, то
екзобіологія, то вже буде в наступному відео. Взагалі хочу відправитися у велику подорож. Але треба ще трохи інженерів відвідати, щоб бути більш підготовленим до цього. Ну, коротше, такі справи. 6 капсул, подивимось, скільки вони стоять. Так, взагалі-то написано 30 з половиною майже тисяч за всі. Ну, подивимось, зараз дам. Подивимось, що дадуть. Може, то загальна ціна. Цікаво. Взагалі, чи є сенс займатися такими спасательними експедиціями? Зараз, мені кажеться, крім торгівлі, взагалі нема сенсу чимось займатися. Вирішив вже здати ці капсули у інженера на станції і підлітаю, а тут він отак от живе, такі дві сестрички, дві планетки. Красиво, неочікувано. Гарний ви там, коли день. З поверхні планети, я маю на увазі. Бачити таке тіло у небі поруч. Гарно. А який вид, а? Шикарний. Ух. Ще з тої планети, що поруч, ліворуч. Красотінь яка. Аж сліпе. Камеру мені. Ніч така. Шикарний там на горизонті отаке горить. Красотінь. Гарна станція у нього. Інженера цього. І вид у них класний тут. Шикарне місце собі вибрав. Наче як іде до ранку, який тут світанок буде шикарний, воно ж громадне. Як тут підніметься, ну до ранку я чекати, звісно, не буду. Гарна планета. Так, ну що, ну коротше, щось мені кажуть, що 21 тисяча. 21 тисяча 400, так це за одну чи за всі? Не зрозуміло. Ага, 21, ага, за всі 600, а, ну от так от, а то було, значить, 100, якщо воно 21, то була середня ціна, може по сектору, чи по сузір'ю, не знаю, за одну капсулу, то так, оце ще я й дешевенько віддаю, значить, ну нічого, так, от такі справи, в общем, я до інженера і далі досліджувати. А ви, якщо сподобалось, поставте лайк мені, будь ласка, підтримайте. І якщо знаєте щось про такі місії рятувальні, що вони, як і чи можливо на них нормально зарабатувати, чи варто взагалі цим займатися, напишіть, будь ласка, мені в коментарі. Дякую, далі буде.